Податковим кодексом України з 1 січня 2013 року введено в дію податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Детальніше про це розповість заступник начальника відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю ДПС у Тернопільській області Андрій Руцький. Хто є платниками податку на нерухомість? Його платниками є юридичні особи та фізичні особи, громадяни, в тому числі нерезиденти, тобто люди, які не є громадянами України, але мають у власності житлову нерухомість. Якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у спільній частковій власності кількох осіб, платником податку є кожна з цих осіб за належну її частку. Якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділений в натурі, платником податку є одна з таких осіб-власників, визначена за її згодою, якщо інше не встановлено судом. Якщо об'єкт житлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб і поділений між ними в натурі, платником податку є кожна з цих осіб за належну її частку. За якими ставками оподатковується житлова нерухомість? Така нерухомість оподатковується відповідно до ставок податку, встановлених сільською, селищною або міською радою. Для квартир, житлова площа яких складає 240 і менше квадратних метрів, та житлових будинків із житловою площею не більше 500 квадратних метрів, ставка податку не перевищуватиме 1% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. Станом на 1 січня 2013 року це 1147 гривень. Якщо ж житлова площа перевищує зазначені показники, ставка податку становитиме 2,7% від розміру вказаної мінімальної заробітної плати. Чи є пільги зі сплати податку? Пільги мають лише громадяни. Зокрема, при нарахуванні податку на нерухомість враховується зменшення, яке надається один раз за базовий податковий період, тобто рік, до одного об'єкта нерухомості за вибором, якщо їх є декілька у власності. Для квартир – до 120 квадратних метрів, для житлових будинків – до 250 квадратних метрів. Іншими словами, податок на нерухомість нараховується на житлову площу, яка перевищує ці показники. Необхідно також врахувати, що таке зменшення надається один раз за базовий податковий звітний період, тобто рік, і застосовується до об'єкта житлової нерухомості, у якій фізична особа-платник податку зареєстрована в установленому законом порядку, або за вибором такого платника до будь-якого іншого об'єкта житлової нерухомості, який перебуває в його власності. Припустимо, сім'я має не одну квартиру, а дві. Як бути у цьому випадку? Зверніть увагу, що пільга надається не сім'ї, а платнику податку. У разі наявності у платника податку кількох об'єктів житлової нерухомості, податок обчислюється окремо за кожен з них за відповідними ставками – 1 або 2,7%, в залежності від житлової площі такої нерухомості. Причому хочу наголосити, що зменшення для квартир до 120 квадратних метрів та для житлових будинків до 250 квадратних метрів буде застосовуватися до одного об'єкта нерухомості за вибором платника податку. Хто має обчислювати податок та як людина знатиме, яку суму податку їй потрібно заплатити? Обчислювати податок із житлової нерухомості, що знаходиться у власності громадян, буде податкова служба за місцем знаходження житлової нерухомості. До 1 липня звітного року органи Державної податкової служби надсилатимуть платникам податків фізичним особам податкове повідомлення рішення про суму податку на нерухомість. Юридичні особи самостійно обчислюватимуть суму податку на 1 січня звітного року і до лютого цього року подають до органу податкової служби за місцем знаходження об'єкта оподаткування відповідну декларацію. У 2013 році така декларація подалася юридичними особами 31 січня. Це був граничний термін подання такої декларації. У разі виникнення непорозумінь чи будь-яких додаткових запитань щодо розміру податку, як бути громадянам, куди вони можуть звертатися за порадою? Платники податку на підставі документів, що підтверджують їх право власності на об'єкт оподаткування та місце проживання реєстрації, мають право звернутися до органів Державної податкової служби для звірки даних щодо житлової площі житлової нерухомості, пільги зі сплати податку, ставки податку та нарахованої суми податку.
орган Державної податкової служби проводить перерахунок суми податку і надсилає зазначеному власнику відповідне податкове повідомлення рішення. Протягом якого часу потрібно сплатити податок? Фізичним особам його потрібно сплатити впродовж 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення, а юридичним особам – авансовими внесками, які відображаються в річній податковій декларації щокварталу до 30-го числа, що наступає за звітним кварталом. Чи є така нерухомість, що не оподатковується? Так, не оподатковується житлова нерухомість, яка перебуває у власності держави або територіальних громад чи їх спільній власності, розташована в зонах відчуження та безумовного обов'язкового відселення, є будівлею дитячих будинків сімейного типу, є садовим або дачним будинком, але не більше одного такого об'єкта на одного платника податку, належить багатодітним та прийомним сім'ям, у яких виховується троє та більше дітей, але не більше одного такого об'єкта на сім'ю, є гуртожитком. Нерухомість отримала нового власника. Як правильно обчислити податок? У разі переходу права власності на об'єкт оподаткування від одного власника до іншого протягом календарного року податок обчислюється для попереднього власника за період з 1 січня цього року до початку того місяця, в якому він втратив право власності на зазначений об'єкт оподаткування. А для нового власника – починаючи з місяця, в якому виникло право власності. Щодо новоствореного об'єкта житлової нерухомості, податок сплачується фізичною особою-платником, починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. Громадянин проживає у Тернополі та має у власності дві квартири – одну у Тернополі, а іншу у Львові. Куди платити податок? Податок сплачується за місцем розташування об'єкта оподаткування і зараховується до відповідного бюджету згідно з положеннями Бюджетного кодексу України. Як податкове відомство знатиме, скільки об'єктів житлової нерухомості є у власності фізичних чи юридичних осіб? Податковим кодексом встановлено, що база оподаткування об'єктів житлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб, обчислюється органом Державної податкової служби на підставі відомостей Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, що надаватимуться податковій службі, органами державної реєстрації прав на нерухоме майно. Крім цього, органи державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також органи, що здійснюють реєстрацію місця проживання фізичних осіб, зобов'язані до 15 квітня 2013 року, а в наступні роки щоквартально у 15-денний строк після закінчення кварталу подавати органам Державної податкової служби за місцем розташування такого об'єкта нерухомого майна відомості станом на перше число відповідного кварталу, необхідні для розрахунку податку. База оподаткування об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності юридичних осіб, обчислюється такими особами самостійно, виходячи з житлової площі об'єкта оподаткування на підставі документів, що підтверджують право власності на такий об'єкт. А скільки податку на нерухоме майно очікуєте отримати у 2013 році? Чи є якісь попередні цифри? Так, звичайно. За попередніми даними, у 2013 році Тернопільщина отримає близько півмільйона гривень такого податку. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДПС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно. Або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДПС України. Громадяни України, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, зобов'язані подати до органу Державної податкової служби за місцем своєї реєстрації декларацію про майновий стан і доходи. Це необхідно зробити не пізніше, ніж за 60 календарних днів до виїзду. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Інеса Мандрунь. Перевірка органом Державної податкової служби такої декларації здійснюється протягом 30 календарних днів після її надходження. У разі відсутності податкових зобов'язань платнику податку видається відповідна довідка. Довідка про сплату та відсутність податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб дійсна протягом 60 календарних днів з дати її видачі.
Зазначений документ подається до органів митного контролю під час перетину кордону і є підставою для проведення митних процедур. Платник податку зобов'язаний надати покупцю на його вимогу підписану і скріплену печаткою податкову накладну. За вибором покупця податкова накладна може бути складена в паперовому вигляді або в електронній формі. Детальніше про це старший державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю Лілія Черевата. При складанні електронної накладної потрібно закріпити її електронним підписом та надіслати до податкової засобами комунікаційного зв'язку. Така накладна вноситься до єдиного реєстру податкових накладних. Лише після отримання від податкової служби квитанції про підтвердження реєстрації в єдиному реєстрі податкової накладної продавець може надіслати її в електронному вигляді покупцю. В той же час покупець також повинен мати відповідне програмне забезпечення для податкових накладних. Важливо знати, що при складанні податкової накладної в електронній формі робити її в паперовому вигляді не обов'язково. 15 лютого – п'ятниця. Останній день сплати авансового платежу за першу декаду лютого 2013 року з рентної плати за. Транзитне транспортування трубопроводами природного газу територією України. Транспортування нафтою, нафтопродуктів, магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами територією України. Транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України. Останній день сплати збору запровадження деяких видів підприємницької діяльності за березень 2013 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДПС України.